Жертви кам'яної лавини в Ялтинському мікрорайоні Ай-Василь вже більше як півмісяці розгрібають наслідки. Після потужної зливи місцевою річкою неслись бурхливі потоки брудної води разом з камінням, будівельним сміттям та всім, що стане на шляху. Зараз тут знову чистий струмок. Більшість будинків найбільш постраждалої вулиці Джафера Сейдамета зараз засипані камінням по вікна. Люди своїми силами чистять захаращені кімнати та виносять сміття. Кажуть, окупаційна влада таки виділила для Ай-Василь бригаду МНСників з 10 людей. Ну вот сейчас хоть убирают. Вот открыли мне сегодня дверь. Уже расчистили дверь, хоть в окно я уже не лазю. Вот. Дали мне пушку дали. Вот, осушать свои комнаты, высушить. Вот. Ну, обещать они, что они могут обещать? Они еще ничего не могут обещать, потому что они, мне кажется, сами ничего не знают. Пока компенсацию ничего не выплачивали. Обещали, документы мы все подали, но пока ничего еще молчат. Пока молчат еще. Не знаю, дадут, не дадут, знаете как вот. Гаражі без воріт, в них побиті камінням автівки. Чиєсь авто стихія зім'яла, мов бляшанку. Вот еще последствия страшного потопа. Вот эта раскуроченная машина одного из жителей по улице Джафера Сейдаметы. Насколько здесь страшный был поток и какие последствия приходится наблюдать. В кількох метрах від заваленої камінням та сміттям вулиці Джафера Сейдамета є й таке будівництво. Тут під горою зводять будівлю на кілька поверхів, але з верхньої ділянки постійно течуть каналізаційні стоки просто на людські подвір'я. Сергей Валерьевич закрыл все стройки в Ялте. У нас стройка здесь кипит, несмотря на оползень, несмотря на то, что канализация течет сверху вниз, и мимо эту канализацию спустили мимо меня и течет ко мне во двор. Хозяин ни на что не реагирует, избегает со мной разговора. Вот покажите, пожалуйста, вот оползень, вот, пожалуйста. Каждый день кусок падает. Роботи ще багато, кажуть місцеві жителі. Щоб звільнити вулиці та подвір'я від завалів, треба ще багато тижнів. За понівечене майно окупаційна влада готова відшкодувати не більше 100 тисяч рублів. Жителі мікрорайону Ай-Василь збирають і подають необхідні документи, але жодної копійки поки не дочекались.